В Одесі відбувся тренінг – технічна підтримка у зміцненні готовності та спроможності реагування в Україні на пріоритетні інфекційні захворювання. Захід було організовано в рамках спільного проєкту ВОЗ, МОЗ України, Центру громадського здоров'я та Всеукраїнської асоціації інфекціоністів. Основний концепт та мета якого – посилити та зміцнити спроможність України реагувати на можливе зростання інфекційних захворювань, залучивши до співпраці найкращих спеціалістів нашої країни. Учасники тренінгу мали змогу обговорити актуальні питання епіднагляду, ранньої діагностики та клінічного менеджменту найбільш важливих інфекційних хвороб із інтерактивними презентаціями від провідних експертів. Сьогоднішній наш захід, він був ініційований Всесвітньою організацією охорони здоров'я, за що ми їм дуже вдячні, тому що він присвячений саме оцінці епідемічної ситуації в найпостраждаліших регіонах України, також присвячений проведенням освітницьких різних програм. А після всього цього основна мета наша – це створення нормативних документів щодо найнебезпечніших зараз цих хвороб – це ботуліз, вірусний гепатит А, кишкові інфекції. Така ініціатива направлена на посилення технічної допомоги, в тому числі регіональним центрам контролю та профілактики хвороб у зміцненні їхньої готовності реагувати на пріоритетні надзвичайні інфекційні захворювання. Сьогодні ми говоримо про інфекційні, оскільки виклики воєнного періоду, виклики сезонності, виклики особливості лікування, антибіотика, терапія – це все, скажімо так, критерії негативності сьогодні, які змушують нас зібратися, змушують нас проаналізувати, змушують нам зробити роботу над помилками і знову адаптувати наші протоколи, знову їх опрацювати і допомагати людям працювати на благо людей, щоб зберегти здоров'я, подарувати життя. В умовах війни, як наслідок цього, спостерігається підвищена небезпека появи та поширення інфекційних захворювань, на що можуть впливати зруйнована інфраструктура, несвоєчасність надання медичних послуг або нестача медперсоналу, унеможливлення доступу до чистої води, відсутність гігієни, а також припинення діяльності спеціалізованих програм щодо боротьби з подібними захворюваннями. І це складні та важкі виклики, з якими сьогодні приходиться боротися фахівцям, в тому числі і в Одесі. У нас сьогодні війна, і нам сьогодні треба думати, як захистити людей не тільки від куль, а треба думати, як захистити від біологічних загроз. Вони можуть бути дуже різнопланові, а Одеса, хто би що розказав, це така територія, яка визначає епідблагополуччя в цілому всієї держави. Це морські ворота. Це міграційні процеси не тільки людей, але і птахів, тварин. А це все пов'язано з дуже серйозними інфекційними захворюваннями, які в переважний спосіб належать до особливо небезпечних. Ну, ми знаємо з вами про те, що Одеса – це місто, яке завжди дуже люблять відвідувати і туристи, і багато мандрівників проходить через наше місце. І ось задача цієї місії – оцінити, які захворювання ми можемо, на які захворювання ми можемо очікувати найближчим часом. Справа в тому, що вже давно не перероблялася наша законодавча база стосовно цих захворювань і стосовно того, як ми будемо на них реагувати. І справа інфекціоністів саме в тому і полягає, що ми зустрічаємося з цими хворими, ми маємо діагностувати, маємо призначити лікування. От для цього і потрібна ця місія. Ну, а найважливіше – це попередити за хворобу, тому що попередити гораздо легше, ніж потім лікувати. Ми будемо говорити про найбільш небезпечні інфекційні хвороби, які турбують не тільки нашу країну, але і весь світ. Це є особливо небезпечні інфекції, такі як холера, наприклад, і небезпечні інфекції – це і сальмонельоз, і сказ, і інші інфекції, і
під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я ставиться питання про те, щоб ці інфекції, ну, десь до 2030 року не траплялися серед людей. І от сьогодні ми будемо обговорювати не тільки цю проблему, але й можливі вирішення цієї проблеми. Додамо, що проведення комплексної оцінки ситуації очікує не тільки Одеську, а й низку інших південно-східних регіонів України. А виявлені прогалини стосовно нормативних актів зможуть виправити представлені на загал пропозиції щодо приведення їх у відповідність до міжнародних стандартів.